Два домашні арешти по гучних справах. Сьогодні Вищий антикорупційний суд відправив під цілодобовий домашній арешт екс-нардепа, забудовника Максима Микитася. Його підозрюють у привласненні майна Нацгвардії та Міноборони на мільйони гривень. Прокурори вимагали для Микитася арешту із заставою у 134 мільйони. Утім, судді вирішили вдягнути на нього електронний браслет і відправити додому. Печерський суд – аналогічний запобіжний захід, тобто цілодобовий домашній арешт із носінням браслета, обрав для Олександра Дубінського. Народного депутата підозрюють у справі щодо схеми незаконного перетину кордону для чоловіків. Сам нардеп цю справу назвав сфабрикованою, а чоловік, який представився братом його дружини, провокатором від правоохоронних органів.